Село Вільниця – велике село, одне з найбільших в Україні, найбільше в Закарпатті. Населення більше як 8900 чоловік. У нас здано експлуатацію водогін ще осінь 2004 року. Загальна протяжність водогону 12 кілометрів 240 метрів, кошторисна вартість 3 мільйон 308 тисяч. Здано його, але до цього часу, і за те, що немає кові відповідних коштів, щоб його ввести у експлуатацію. Спитались вже, щоб нас включили у державну програму «Питна вода». Значить, у Вільниці колись працювала шахта Вільницька. І в зв'язку з проведенням видобутку вугілля в деяких містах села пропала вода. Проблема з водогоном є, і цю проблему потрібно вирішувати в якнайближчий час. Задаль гроші вложили, а води нема. Але козіло, селові треба воду. А турку не є. Село натягли свій водопровод, басейни, сюди-туди. Часть хоче, а часть не хоче. Кажуть, що то може дорого буде, то треба платити за воду. Та не согласні. Ну, а за пару людей запускати мотори так і не вигодно. Кожна людина або бурить скважину, або так, як наша вулиця зібралася з іншою, із самого, самого лісу провели там. Водогін побудований, там такі гроші вложені. 4 або 5 насосів утоплені у Новоселиці. Гроші селищна рада відвела. Виноградівська фірма забрала то, що виноградом майже робило цю проблему. Труби лопалися. А тепер все залишено. Там мільйони грошей втрачено, а труби закопані. Гроші закопані в землю.